Всім привіт, добрий день. Зайшов на пшеничку глянути, тут у мене на огороді ячмінь. Ми тут удобряли і сразу посіяли, бо бабушка прийшла, сказала, дає огород. Ми тут посіяли його, тут не травили нічого, просто посіяли все. Якби в нас тільки на огородах пшеничка, зараз вже уборка. Хотів би узнати, які в кого які ціни на уборку. У нас якби балакають, що Нівой СК5 убирати десь 1500, 1000. Ну, а 1000 не на це із солярка, а 1500 це без солярки. Ну, коротше, не знаю, як воно там. Ну, короче, отакі ціни. А якщо цими дорогими комбайнами, ну, як імпортними комбайнами, то балакають якби в районі 2200. Ну, не знаю, що воно буде. Ціна якби на неї так і осталася. 2,5-3. Хто мені писав у Миколаївській області, там взагалі ціна 1000 за ячмінь дають. Ну, а у нас навіть і не знаю, поки тишина, наверное, ніхто його і не бере. Даже я і не чув, що у нас чи купляють, ну, скупляють його, чи купляють. Ну, а це тут пшеничка була, де часник, бо бачите, ще вискочила, я думав, її вже все. Думав, нічого не буде, коли ще й нормально. Ну, і ячмінець такий теж. Вже треба комбайн готувати, а ми ще з батьком ніяк не проснемося. Ще сіном займаємося. Та що ти? Ну, і врожай, мабуть, буде невеликий. Бо у нас засуха, оце вже скільки днів таке пече, це взагалі капець просто. Так що, отака ситуація у нас з цінами. Ну все. Соняшник там в районі 7000, мабуть, вже і менше, не знаю. Так що. Треба готувати комбайн та їхати косити його. Так що, всім удачі, добра, миру, всього хорошого.